Живі скульптури, які щодня ростуть і гарнішають. У Хмельницькому з'явилися фігури топіарії. На центральній вулиці міста Проскурівській висадили об'ємні кулі та квадрати. Це вічно зелені туї, які одягнули у металеві каркаси. Щоб набули довершеного вигляду, топіаріям потрібен лише час і правильний догляд. Туя, звичайно, вона досить добре переносить і стрижку, і наші погодні умови. Полив проводиться щоденно, і раз в дві неділі ми проводимо підживлення добрими для коренневої системи хвойних рослин. Це парк імені Чекмана, найбільший у Хмельницькому. Біля входу велика амфора, а ще інтелігентна пара з собакою. Як саме мають виглядати топіарії і де їх розмістити, вирішували самі хмельничани під час опитування. Оцю сім'ю слонів вирішили поселити на Майдані Незалежності. Слони – це хороша символіка, це захист, це влада. І саме от на Майдані вони будуть доречні. Хмельницькі топіарії ще недосконалої форми і мають підрости, проте містяни вже оцінили таку екзотику. А локації, де висаджені живі скульптури, тепер стали популярними фотозонами. Думаю, це цікава ідея, щоб зробити її тут. Виглядає досить непогано. Подивимося по інформаційному шторму в соцмережах. Я думаю, тут всі будуть фотографуватися. Якщо топіарії приживуться і не постраждають від рук вандалів, вже незабаром живих скульптур у Хмельницькому може побільшати. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.